Мы сегодня вышли из боя, ті, хто залишився, виконали свою задачу, здали дуже важкий, дуже важливий рубіж для того, щоб мог розвиватися далі наш контрнаступ. Я лежу тут на еваки, чекаю, коли заберуть. Ну, у мене контузія, походу, ну, не важка, лежуся і знову в строю. Навіщо я все це розказую? Щоб ви знали, що ми все одно переможемо всій війні, але щоб ви всі знали ту ціну, яку ми за неї тут платимо. Слава Україні!